Листопад 1945 року. У німецькому місті Нюрнберг відбувається міжнародний військовий трибунал проти представників Третього рейху. Тоді США, Франція, Великобританія та СРСР розпочали суд над гітлерівськими нацистами за злочини проти людства. А вже 77 років по тому усі перспективи опинитися на лаві підсудних отримали нащадки СРСР – росіяни. Після вторгнення в Україну Росія поставила собі за мету знищити якомога більше українців. Ніби взявши приклад у німецьких нацистів, руйнували місто за містом, вбивали родину за родиною. І своєю агресивною війною ерефія нанесла шкоду не лише українцям, а й усьому світові. Згідно з даними, зібраними та підрахованими Організацією Об'єднаних Націй, загалом 1,6 мільярда людей у 94 країнах безпосередньо постраждали від факторів, спричинених російським вторгненням в Україну. Це називається кризою вартості життя, найбільшою у цьому поколінні. І вона включає три виміри – фінансову кризу, кризу продовольчої безпеки та енергетичну кризу. Наслідки війни відчули на собі жителі усіх континентів, тож залученими до суду над Росією має бути якомога більше росіян, вважають у ЄС. Ми пропонуємо створити спеціалізований суд за підтримки ООН для розслідування та судового переслідування злочину агресії Росії. Ми готові розпочати роботу з міжнародним співтовариством, щоб отримати якнайширшу міжнародну підтримку цього спеціалізованого суду. Раніше Україна спільно з Європою розглядали можливість притягнення Росії до відповідальності через Гаазький суд. Однак зараз, після аналізу всіх можливих механізмів Міжнародного кримінального суду, стало зрозуміло, що такий варіант неможливий. Гаазький суд не має достатньої юрисдикції, щоб винести справжній вирок росіянам. Тож необхідно створити повністю нову форму спеціального військового трибуналу, але вже за знайомою системою. Україна як держава готова, щоб такий трибунал працював за такими самими процедурами, за якими працює Міжнародний кримінальний суд. І це буде надавати впевненість всім в тому, що всі процедури будуть дотримані на підставі процедур, які існують в Міжнародному кримінальному суді, і яким всі країни довіряють. А це означає, що і система покарань застосовуватиметься як в Гаазькому суді, коли провину росіян, причетних до військових злочинів, буде доведено. Їм загрожуватиме ув'язнення до 30 років або довічне. Крім того, одним із вироків стане виплата Україні репарацій, які вже оцінюються в 600 мільярдів євро. Нині Європа розробляє механізми передачі українцям російських коштів. Ми заблокували 300 мільярдів євро резервів російського центрального банку і заморозили 19 мільярдів євро у російських олігархів. У короткостроковій перспективі ми могли б створити з нашими партнерами структуру для управління цими коштами та їх інвестування. Потім ми використали б виручені кошти для України. Після скасування санкцій ці кошти мають бути використані для того, щоб Росія виплатила повну компенсацію за збитки, завдані Україні. Ми працюватимемо над міжнародною угодою з нашими партнерами, щоб зробити це можливим. Сьогодні на дипломатичному фронті українські дипломати борються за те, щоб майбутнє розслідування російських злочинів проти України та світу починалося не з лютого 2022 року, а від моменту окупації українського Криму. Саме відтоді наша країна документує усі злочини ерефії. На сьогодні ми задокументували понад 27 тисяч таких злочинів. І це всі потенційні міжнародні злочини. Наразі це найбільша база доказів, зібраних громадянським суспільством в Україні. Ми спілкуємося безпосередньо з потерпілими, ми спілкуємося безпосередньо зі свідками та збираємо докази на місцях злочинів. Від учора робота над створенням спеціального трибуналу офіційно розпочалась, що, звісно ж, роздратувало росіян. Что касается попыток учредить какие-то трибуналы, они не будут иметь никакой легитимности, не будут приняты и будут нами осуждаться. А на російських пропагандистських шоу вже почали розуміти, що їх очікує неминучий кінець.
хеппі-енду немає, або міжнародне судилище з подальшими наслідками для усіх росіян, або повалення та знищення імперії. Я хочу сказати, що якщо ми умудрімося проіграти Гаага, условне або конкретне, чекає навіть дворника, який брусчатку внутрі за кремлівською стіною підмітає. Що від того, ще один район Києва залишиться без світу або не залишиться, масштаб катастрофи, яка обернеться наша країна, якщо ми умудрімося це зробити, навіть його представити собі не можна. Владислав Політ, Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.